Слава нації, пані та панове. Розмова сьогодні дуже поважна. Але перш ніж я перейду до сьогоднішньої теми, хочу щиро подякувати вам за те, що ви так блискуче взяли участь у моїй запропонованій акції. Книга із моєї бібліотеки для воїнів Збройних сил України, а зокрема для Нацгвардії гвардії Рубіж, 4-й батальйон Сила Свободи. Тобто, ви, придбавши три моїх книги, насправді скерували на потреби бригади рубіж понад 13 тисяч гривень. Можливо, точної цифри не пам'ятаю, але, як бачите, це суттєва цифра, копійка до копійки, і таким чином ми можемо допомагати нашим воїнам. Сьогодні ми також будемо розігрувати відповідні книжки із моєї бібліотеки, і я ласкаво прошу вас взяти в цьому участь. Отже, найважливіша сьогоднішня тема наша це війна в Україні, це наступ диких московитів на Харківщину, це подальші їхні бомбування Сумщини і Чернігівщини. І, власне, у цьому контексті очікувана перша мирна конференція, яка має відбутися в червні у Швейцарії. Ми можемо висловлювати з вами цілу низку припущень. Але, як завжди я роблю у своїх оглядах, зануримося у глибоке історичне минуле, яке насправді не є минулим, а яке свідчить про те, що керує нами надважливий закон, який має просту назву закон причини і наслідку. Якщо використовувати філософський термін, то це називається закон детермінізму. Якщо використовувати термін зі східної філософії, то це називається кармічні речі всілякі. Тобто, ви, і ми з вами обов'язково будемо відповідати завтра за те, що ми зробили сьогодні. І рішення, які ухвалюють на міжнародних конференціях у глобальному контексті, колосально впливають на долі не лише особистостей, а на долі цілих народів. Тому зостався місяць до цього, як у Швейцарії. Розпочне свою роботу ця мирна конференція за цей місяць може статися у нас в країні дуже багато біди, і ми це бачимо з того, що відбувається сьогодні на окраїнах Харківської області, зокрема у Вовчанську, скільки людей змушені вже звідти відселити, і наскільки Московія використовує ось це так зване від... вікно можливостей для того, щоб на цій мирній конференції у Швейцарії. Через своїх посередників або своїх агентів нав'язувати Україні свою концепцію миру. Хоч ми всі з вами дуже добре розуміємо, що якщо українці живуть задля миру, то московити живуть тільки задля війни, тому що форма їхнього існування називається війна. Тому їм потрібен не мир з Україною, їм потрібне знищення української держави. Чи вдасться нам вистояти і, врешті-решт, завершити ту війну нашою перемогою, спробуємо спершу зазирнути у нашу далеку і глибоку історію, яка мала би багато чого нас навчити. Отже, 100 років тому почалася Перша світова війна. 1910. 14 року. Московсько-українська війна почалася 2014 року. І щойно у 1919 році дійшло до Паризької мирної конференції. Тобто за 5 років від початку війни. У нас ситуація ще гірша. Війна у нас з Москвою триває 10 років. І щойно тепер відбудеться перша мирна конференція. Прилюдя до цієї конференції, це були зустрічі у різних країнах нижчого рівня представництва. А тепер має бути, відбутися найвищий рівень представництва, президентський чи голів урядів. Отже, які уроки історичні ми можемо засвоїти із цієї мирної конференції, яка відбулася в Празі. 1919 року і тривала, тривала від січня 19 до 21 січня 20-го року. Уявляєте? Тобто мирна конференція в Парижі тривала рік. І питання щодо України насправді остаточно було вирішено аж у 1923 році. Ну майже один до одного сто років тому, плюс один рік ще докинемо. На конференцію було запрошено делегації з 27 країн. Тобто це свідчить про те, що та ситуація, яка є сьогодні в країні, її реально неможливо розв'язати засобами лише України. Тому що у цю війну насправді чи економічно, чи політично, чи ще з якихось інших чинників, утягнено вже багато країн. З них 10 країн безпосередньо брали участь у війні, і 14 формально перебували у стані війни економічно. Долучаючись до неї. А також брали участь три новостворені держави. Тобто війна це завжди спосіб або утвердити державу, або цю державу втратити. І, власне, та ситуація, яка є сьогодні в Україні, це наш шанс остаточно утвердити нашу державу. Що ж відбувалося далі на цій конференції? Найчисленнішою була американська делегація, число співробітників, якої досягало понад тисячу осіб. Зокрема, 1300, і вперше увага, вперше в, світ... в історії світової дипломатії до цієї конференції не було долучено переможених держав. Це дуже важливо. Це, власне, те, на чому зараз наполягає Україна, аби жодною мірою не сідати за стіл переговорів з злочинцем, притягненим за злочини проти людства. Судом в Гаазі не сідати за стіл переговорів із державою агресором. Так, от, повторюю, вперше в історії дипломатії переможені держави не брали участи в переговорах, а на конференцію Німеччину і її союзників покликали власне тоді, коли мирні угоди чи проєкт мирних угод. Були вже підготовлені, і просто Німеччина була передпоставлена перед фактом. Ці держави, які висували свої умови Німеччині та іншим, назвали себе союзними, союзними та здруженими державами, і були поділені на кілька нерівноправних категорій. Для нас це не так важливо, але важливо нам те, що все-таки у цьому процесі були держави, увага, які відігравали стрижневу роль. Так само, як зараз ми розуміємо, що стрижневу роль у цій страшній московсько-українській війні, окрім звісно, України і Московії, відігрують Сполучені Штати Америки, Китай і колективний захід, а саме Європейська Унія, а зокрема з Європейської Унії, такі держави, наприклад, як Франція і Німеччина, які ж тоді держави. Було виведено на очільні ролі. Неважко здогадатися, які. Отже, прем'єр-міністр Франції пан Клемансо. Далі прем'єр-міністр Великобританії Ллойд Джордж і президент Сполучених Штатів Америки Вільсон. Саме це була та трійка ухвалення рішень, якої вплинуло на нашу з вами долю. Наша делегація українська. Також приїхала на цю мирну конференцію, приїхала зі своїм планом дій, от, власне, з таким, як і ми сьогодні готуємо мирний план, чого наша делегація тоді домагалася, і чи домоглися ми цього. І який вислід був участі цієї конференції нашої делегації у цій конференції? Перша умова визнання Української Народної Республіки. Тобто визнання новонародженої держави, як до прикладу Чехословацької держави, чи як до прикладу польської держави. Тобто українці також приїхали на цю конференцію зі своїми інструкціями і зі своїми умовами визнання Української Народної Республіки, виводу з території України іноземних військ, що це за іноземні війська: польські, румунські і війська Антанти, надання допомоги. Від Антанти з більшовицькою чумою, до речі, держави Антанти називали більшовиків дуже влучно і правильно, просто-напросто більшовицькими бандами. Але українці абсолютно правильно ототожнювали тоді більшовицькі банди із добровольчою армією генерала Денікіна, усвідомлюючи, що московит чи червоний, чи білий, чи коричневий, чи в крапочку не має жодного значення. Він московит і агресор. Ще одна дуже цікава річ, що весною 1919 року на цю конференцію прибула дуже знакова постать нашої історії, зокрема листопадового зриву в Галичині Дмитро Вітовський. Якщо б не тодішній його заклик негайно брати Львів, щоб проголосити Західну Українську Народну Республіку, можливо би взагалі цієї історичної події не було. Він приїхав туди за дорученням секретаріату Західноукраїнської Народної Республіки, чого домагатися. Домагатися припинення агресії з боку Польської держави проти Західноукраїнської Народної Республіки. Але на цій конференції впливові московські кола, як і зараз, Москва має чималий вплив на думку Європейських держав і на думку інших держав. Так от. І московські сили, і польські сили представили українців як тих, які на боці Австрії, і як тих, які мають абсолютно пробольшевицькі настрої. Щодо першого звинувачення, що ми на боці Австрії, то воно не має під собою поважного політичного підґрунтя, хоч такі в Галичині завжди були, але вони не переважали. А от щодо того, що українці мають про більшовицьку настрій, тут реально і поляки, і московити якоюсь мірою мали рацію, тому що і Грушевський, і Винниченко за спиною, наприклад, Скоропадського найактивніше провадили перемовини з більшовиками. Це неабияк відобразилося на сприйнятті їх, наприклад, паном Климонсом. Він взагалі вважав уряд директорії абсолютно про большевицьким. І після того, коли Гетьман Скоропадський втратив владу в Україні, Климансо увага не розглядав українців як суб'єкт на міжнародній арені. Розумієте, шановне панство, що означало тоді потрапити у соціалістичну пастку? І яка це ганьба нам, що представники Української Народної Республіки Петлюра, Винниченко, Грушевський абсолютно і повністю були отруєні соціалістичними поглядами, і форма існування держави у них була точно та сама, що в большевиків. І форма це називалася рада. І позицію Клемансо можна абсолютно і цілком логічно зрозуміти. Він вбачав у них. Большевиків тільки іншої етнічності. Можна закидати йому сьогодні все, що завгодно, але те, що ці троє осіб, які я назвала, мали соціал-демократичний світогляд, цього заперечити не може ніхто. А те, що Винниченко максимально проводив перемовини з большевиками, це також про це свідчить. І він готовий був влитися у цю систему большевицької України. Тільки йому не запропонували бути провідною особою в центральному комітеті партії, а запропонували йому лише. Портфель якогось урядовця. Він ж дуже добре узвідомлював, що в Україні впливатиме не уряд, а впливатиме комуністична партія, ідеали якої він так чудесно поділяв. Далі, що ж відбувалося далі, і як це екстраполюється на сьогоднішні обставини? Після виступу керівника польської делегації, а що ж він вимагав, цей представник польської делегації? Слава Богу, що сьогодні ситуація змінилася. Керівник польської делегації взагалі вимагав кордони Польщі у межах 1772 року. Цілком логічно, з огляду на польську пиху у ставленні до українців, і з огляду на те, що вони окупували Галичину ще наприкінці 14 століття. Але з огляду на бурхливі протести української делегації, до Львова і до Варшави були відряджені спеціальні місії, аби вивчити це питання польсько-українських. Взаємин і припинення українсько польської війни 1918-1919 років було створено відповідну міжнародну комісію, висліди діяльності, якої були для нас, українців, в Галичині, катастрофічні, але ми про це поговоримо трошки пізніше. Наголошу, що абсолютно непримиренну позицію щодо визначення української державності займала саме французька делегація на чолі з паном Клемансо. Його плани про створення так званої. Сірої зони у післявоєнній Європі збігалися із планами Чехословаччини, з планами Румунії і з планами Польщі, тобто розділити роздерти Україну по частинному між собою. Отак, От як зараз Московія хоче залишити за собою окуповані. Області України, крім Луганської, і Донецької, частина Херсонської області, Запорозької, Запорізької області і Крим. І оцей страшний наступ, який зараз відбувається на Харківщину, наголошу ще раз, що після повалення гетьманату Скоропадського Клименцов взагалі не хотів чути про самостійність української держави. Виваженіший підхід у ставленні до можливостей українців мати свою державу висловила англійська делегація. Зрештою, як і сьогодні, у питаннях московсько-української війни, Великобританія посідає місце локомотива, який вивозить Україну із цієї прірви залежності. України від Московії, але натомість накидує свою залежність, яка виявляється хоча б у витісненні англійською мовою української мови. Отже, цю делегацію з боку Великобританії очолював пан Лойд Джордж, який різко виступив, увага! проти анексії українських земель Польщею. Отже, цікаво, хто у Швейцарії різко виступить. Проти того, аби за Московією були залишені анексовані території, ті, які були анексовані у 2014 році, і ті, які окуповані тепер. Чи реально формується на світовій арені ось ця ядриста спілка держав, оця трійця чи чотири єдиний союз, який чітко вкаже Московії на місце? Суть якого полягає в тому, негайно забратися із території України, і ось що сказав тоді представник делегації з Великобританії, у дискусії із Клемансо він чітко зазначив, що про визначення кордонів Польської Республіки таким способом: не віддати Польщі не польські території. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в основі світового поділу, в основі творення держав лежить який принцип? Етнічний принцип, природний принцип, з яким інтенсивно змагається ліва ліберастія. І ми нещодавно на фріко баченні за цим спостерігали, бо нема нічого більш політичного, ніж культура. Що сказав е, пан е, Лойд е, Джордж? Польща не повинна поглинати населення, яке не є і не хоче бути польським. Дякуємо англійцеві за це. За ініціативою саме британської делегації, 8 грудня 1919 року, було створено, було ухвалено, перепрошую, декларацію Верховної Ради союзних і об'єднаних держав з приводу тимчасового кордону Польщі. Уявляєте, наскільки гостро стояло це питання? Так само гостро, як зараз стоїть питання в. Війни між Україною і Московією в центрі Європи, відповідно до цієї декларації, за Польською Республікою, залишали землі, заселені поляками. І, звісно, з огляду на лінію Керзона, а це вже міністр закордонних справ Великобританії, з огляду на лінію Керзона, у межах Польщі залишалися також українські етнічні землі, а не вся східна Галичина, на превелике щастя, з огляду на думку. Пана Джорджа, отже, українські етнічні землі Лемківщина, Посяння, Підляща, Холмщина, тобто, з огляду на лінію Корзона, зуставалося у складі польської держави. Націоналістичний рух там було знищено, і до того часу, поки там існував націоналістичний рух, ті терени мали шанс. Утверджувати себе далі як складники Української держави, яку позицію посідала американська делегація? Американська делегація формально виступала за надання автономії українському народові у складі новоутворених держав, тобто у складі Польщі, у складі Чехословаччини, а також у складі. Румунії. Тобто, скажімо так, що американці збоку спостерігали, як тодішні держави-хижаки роздирали тіло України. На теперішній конференції у Швейцарії, без сумніву, США будуть відігравати провідну роль, так само, як провідну роль з Європейської Унії буде відігравати Німеччина, а також і Франція. але як ми бачимо і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Німеччини, нам аж ніяк поки що не дають ракет високої дальності, аби ми могли нейтралізувати ці об'єкти в Московії, з яких до нас найбільше летить або залежить те, що летить. Незважаючи на окремі розходження в позиціях делегацій країн Антанти щодо вирішення українського питання, вони були єдині. Вони були єдині у прагненні увага зупинити большевицькі банди. Саме так вони їх називали. І вони були єдині у прагненні не допустити поширення большевизму у Європу. Отам же, де той большевизм є, мастіть собі голову. Хоч повбивайте там один одного. Що зрештою і було. А вони спокійно, ці держави, які створили так звану версальську систему існування світу, преспокійно далі спостерігали, як большевики вбивали українців, як большевики. Заморювали нас голодом, а саме в цей час і Сполучені Штати Америки і Великобританія в 1933 році Великобританія купувала наш, нас, наш хліб. А сполучені Штати Америки в 1933 році визнали державу, яка називалася Сири-Сири, тобто вершина. Лицемірства. Що це означає? Якщо спершу допущена помилка фундаментальна, то далі помилок зупинити вже неможливо. Те саме нас може очікувати і на цій так званій мирній конференції у Швейцарії. Тобто, фундаментально вона має базуватися передусім на наших умовах. Але наше завдання полягає в тому, аби ті наші умови прийняли сильні держави світу. Натомість сильні держави світу мають, звісно, що не український інтерес, а свій інтерес. Врешті-решт, 25 червня 2019 року, Антанта визнала за Польською республікою фантастика. Запам'ятайте цю дату. Не дай Боже, що подібне щось повторилося у Швейцарії 25 червня 2019 року, Антанта визнала за Польською республікою увага! Право окупувати Галичину. Право окупувати Галичину. Так як дехто сьогодні хоче. Визнати право за Московією, зберегти за собою ці терени, які Московія загарбала починаючи від 2014 року. Тобто історичні паралелі просто накладаються один на одного, залишається лише надіятися у стилі Лесі Українки контра СПЕМ СПЕРО. Звісно, що вони вигадують фантастичну мотивацію. Мотивація буде, щоб не було ядерної війни, щоб не було подальшої ескалації, щоб не було Третьої світової війни. Яке було тоді формулювання? Таке формулювання, яке, шановне панство, врешті-решт призвело до чого? До Другої світової війни. Тобто, мирна конференція в Парижі, не призвела. До справедливої світобудови. Отже, мотивація була така: захистити цивільне населення від небезпеки більшовицьких банд. В результаті, що виникло, виникло посилення цієї колосальної і страшної більшовицької банди на одній шостій світу. І ця більшовицька банда запанувала. На планеті Земля і досі панує і вбиває нас з вами. А після укладення вже ризького договору 1921 року між Польщею і Московією, за яким західноукраїнські землі, включено в склад Польської держави, це вже аналізувати навіть не доводиться. Український міграційний уряд висловив свого протеста Лізі націй. Ну і що з того? Можете протестувати теоретично як завгодно. Поляки і московити потиснули руки один одному, спостерігаючи за закривавленим і розшматованим тілом України. А фінальна річ на неодноразові вимоги польського уряду, Рада послів Антанти, запам'ятайте ще одну страшну дату. 14 березня 1923 року, а ми тепер очікуємо, червень 2024 року ухвалила остаточне рішення про приєднання Галичини. Східної Галичини до Польщі з умовою надання Галичини автономії. Але ця автономія ніколи не працювала. І умови Антанти, які вона висувала Польщі, завжди мали декларативний характер, і Антанті плювати було на те, що роблять поляки з українцями. Яка була реакція українців на це поневолення польщею наших теренів? І яка реакція була? Українців на рішення могутніх того світу вони відповіли, звісно, збройно. Вони створили українську військову організацію. Українська військова організація створила організацію українських націоналістів. Організація українських націоналістів створила надпотужну армію, українську повстанську армію, що воювала не маючи зброї, що воювала, не маючи держави, що воювала, не маючи союзників. І про яку сьогодні? Жодним словом не згадує ні президент, ні ті медіа, які йому належать. Те, що Зеленський вже нарешті згадує часи УНР, часи княжої України, згадує він про дисидентський рух, зумисне пропускаючи найгероїчніший період нашої історії, коли ми своїм чином категорично не прийняли рішення Антанти злити Західну Україну. Польщі. Тобто ми показали унікальний дух протесту і унікальну нашу здатність боротися за своє, бути самостійними і не залежати від Польщі. Шановне панство, рішення Антанти народило Степана Бандеру. Якщо б не було цього рішення Антанти, не було б такого потужного руху спротиву, суть якого полягала ну, в дуже аксіоматичному мати свій дім. Мати свою державу і не залежати від жодного іншого народу. Так само, як ми зараз сподіваємося, на цій мирній конференції у Швейцарії прагнемо одного не залежати більше ніколи від Московії. Інша річ, якщо вислідом цієї конференції у Швейцарії стане залежність від інших держав, сильних світу цього, то це не мир. Це інша форма війни, війни за душі українців, і ми вже можемо це спостерігати. В результаті вислід всіх тих домовленостей членів Антанти, чи як їх називали послами чи амбасадорами, за Санкт-Жерменським мирним договором Буковина залишалася у складі Румунського королівства, за за Тріанонським договором опинилося у складі Чехословаччини. Так передавалася Чехословацькій республіці, і ця версальська система договорів, як її тоді назвали, була вкрай контроверсійна, абсолютно несправедлива, мала абсолютно суперечливий характер. Врешті-решт це призвело до повного і абсолютного краху, і було затища лише скільки років? Двадцять. І знову почалася страшна. І дика війна, як ви думаєте, шановне панство, чи ті, які поїдуть до Швейцарії на конференцію, здатні засвоїти цей урок історії? Чи це буде щось таке, як уже 100 років тому? І якщо війну вдасться припинити на якийсь період, то лише для того, щоб Московія знову озброїлася і знову пішла на нас наступом? А тепер те, що нас очікує. Отже, як правильно кажуть аналітики, суть тих перемовин, які відбуватимуться там, очевидно, полягатимуть не в тому, щоб ми повернули вкрадене Москвою у нас, а в тому, щоб говорити про. А як би то нам ще вкрасти і ще більше окупувати Україну? І що ми чуємо сьогодні на міжнародній арені? На міжнародній арені ми чуємо, зокрема від Швейцарії, що слід укладати мир. Чуємо ми відповідні посили і від такої держави, як Туреччина. Чуємо ми ці посили і від Словаччини, і від Угорщини. А словацький очільник уряду взагалі заявив, що краще 10 років. Провадити перемовини, ніж 10 років убивати один одного, натомість, що робить Московія. Московія, навіть у час перемовин, завжди продовжувала вбивати українців. І сьогоднішні інтенсивні обстріли Харківщини і інших прикордонних теренів свідчать про те, що Московія якнайвище підняла ставки, демонструючи свою військову вправність і Часткову окупацію українських територій, як, звісно, козирну карту у приневоленні України не до миру, а насправді до капітуляції. Усього цього, звісно, могло би не бути, якщо б українці отримували зброю рівно стільки, скільки їм цієї зброї було потрібно. Якщо б не було цієї величезної паузи піврічної. У підписанні, нарешті, палатою представників, у голосуванні палатою представників Сполучених Штатів Америки. І якщо б наші партнери постачали зброю нам відповідно до угод з нами, а не лише третину, як кажуть, а можливо є інформація і глибше на ту тему, за тим всім, звісно, що блискуче спостерігає Пойло. І який висновок його, це лише заохочує його до подальшої Агресії, тобто реально, Європа перед Путіним демонструє страх. Там, де є страх, перемоги бути не може. Там, де є непевність, ворог обов'язково тим скористається, що і робить Путін. Це означає, що ми можемо бути свідками страшного історичного прецеденту. Якщо можна Путіну завойовувати терени самостійної держави, то інші. Агресори у світі також приспокійно можуть це робити. Чи можна все-таки змінити цю ситуацію, бо залишився місяць до цих перемовин? Ну, звісно, що можна. Але мені здається, що це все-таки лежить у площині, навіть не здатності передавати Україні зброю. А це лежить все-таки у ментальній площині, як світ оцінює Путіна. Найосновніша проблема, що світ не бачить поразки Путіна у цій війні, не уявляє собі абсолютно і повного знищення Московії, не розуміє, що таке розпад Московії. Тобто, світ уявляє собі примирення Москви на засадах ну, говоріння із. З людиною такого самого рівня мислення, як ти, а насправді перед тобою злочинець. А зі злочинцем слід діяти радикально. На ці радикальні дії, як ми бачимо, ні Європа, ні Сполучені Штати Америки не здатні. Я не думаю, що ви впевнені, що влітку нам запропонують членство чи запросять нас до НАТО. Ті двосторонні гарантії, які з нами підписують, вони насправді про те, що буде, як в пса не буде, буде. Вони на той випадок, коли московити знову на нас нападуть, і я не знаю, чи може бути щось більш сміховинне ніж це. Вони вже на нас напали. І нарешті пропозиція Франції у цьому випадку, це вже не Клемансо. Пропозиція Франції відправити війська в Україну викликала такий колосальний переляк і спростування інших держав, начебто підтримка України це співучасть у воєнному злочині, а не допомога. Україні відповідно до міжнародних угод. Отже, що ми можемо констатувати? Ми можемо констатувати, що міжнародні угоди у світі абсолютно не працюють. Тоді постає запитання: якщо міжнародні угоди не працюють, чи можуть тоді працювати закони усередині держав, і зокрема, у усередині української держави? Ну з особистого досвіду можу стверджувати ні. Бо якщо тебе звільняють за одну секунду без жодного формулювання і мотивації, то це означає, що внутрішні закони також не працюють. Тобто є яскравий приклад порушення міжнародних угод, то пощу їх виконувати усередині держави. Ну і останнє: ініціатива Генсека НАТО про фонд підтримки української оборони на 100 мільярдів євро, це, звісно, Добрий почин, але відразу знаходяться держави, в здогадуєтеся, які і Угорщина, і Словаччина, які кажуть, що блокуватимуть цю ідею. Тобто, інакше кажучи, спонукатимуть Московію далі вбивати українців. Тобто на бік Москви абсолютно переходять дві держави. Які належать до Європейської Унії і які належать до НАТО. І Європейське товариство майже не реагує на таку позицію. Яка реакція Путіна? Ну, звісно, що заохочення і безпрецедентний тиск на Україну. Ну, ось така надзвичайно складна ситуація, яка має дуже тяжкі і промовисті паралелі з історичною конференцією, яка відбувалася в Парижі якою тоді була наша відповідь? Наша відповідь тоді була така, як завжди: Українці ніколи не припиняли своєї боротьби. Тому ніякого песимізму, ніяких жалів, а робімо вперто кожен свою роботу і розуміємо, що ми прийшли в той світ задля правди і задля того, щоб утверджувати свою самостійність і свою тожсамість. Отож, дочекаємося червня, витримаємо цей найстрашніший період, коли Московія має ось це дуже велике вікно можливостей, власне, через те, що світ поводить себе так нікчемно, як поводив себе і 100 років тому. Але не менш нікчемно, 100 років тому і поводили ми себе також, через уряд Винниченка, Петлюре. А перед тим і Грушевського, убиваючи Міхновського і Болбочана. А ще, шановне панство, нагадую про свою ініціативу, книжка українському воїнові, а саме бригади Нацгвардії Рубіж з моєї бібліотеки. Пропоную не просто книжку, а, потри... а, по... а пропоную цілий комплект героя. Московсько-української війни, якого ви дуже добре знаєте, Юрія Руфа. На одному із відео ми розповідали про його вірші. Значною мірою це публіцистика, меншою мірою це українська поезія, але це точно демонстрація сили українського духу. Цих праць Юрія Руфа тут є чимало. Я пропоную стартову ціну на цей скарб, це реально скарб. півтора 1500 гривень. Отже, чекаю на вашу ставку. Пишете мені на електронну пошту, якщо я затримуюся і вам не відповідаю, це означає, що ви змагаєтеся між собою. Потім не забудьте вказати свою електронну пошту. Свою нову пошту, а також свій телефон, аби вам я надіслала цей скарб зі своєї бібліотеки. Отже, слава нації, смерть ворогам!